Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиції». Гостя нашої студії Тетяна Чорновол, народний депутат України, представниця фракції «Народний фронт» у Верховній Раді. Я вітаю в нашій студії. Добрий день. На Погоджувальній Раді досить гучно було заявлено про те, що потрібен закон про спецконфіскацію, який би дозволив би отримати додаткові кошти на армію. Про зміст цього документу і важливість його ухвалення. Зараз я поясню. Тобто, якщо коротко, мова йде про повернення коштів, вкрадених Януковичем, назад в державний бюджет України. Після втечі Януковича, знов-таки, на різних рахунках в державних банках було арештовано близько 2 мільярдів доларів. І якраз йдеться про те, що ці арештовані кошти в цьому розмірі повернути назад в державний бюджет, звідки вони були вкрадені. А далі, що це такі ці 2 мільярди доларів? Я навіть вам можу вже, так скажімо, так прочитати, да, конкретику певну. Це коштів на рахунки 56 мільйонів гривень, 1 мільярд 431 мільйонів доларів, 462 тисячі євро, цінних паперів вартістю 4 мільярди 800 мільйонів гривень, дорогоцінних металів 50 кілограмів. Тобто вони в сумі складають якраз 2 мільярди. Майже 2 мільярди доларів. І ці гроші вже арештовані, вони арештовані. Є на рахунках. Да, вони арештовані, бо вони були арештовані після втечі Януковича, вже 2 роки вони зависли, вони не працюють на благо України, і нарешті настала потреба повернути їх в державний бюджет. До речі, як я зачитувала, певна кількість цих коштів, да, в цінних паперах, але щоб ви розуміли, вже цінні папери в більшості погашені, і тобто знов-таки вони перетворені вже в кошти. Тобто ці кошти, які лежать на рахунках в основному Ощадбанку, державного Ощадбанку, які можуть піти в державний бюджет. З цих коштів десь 10 мільярдів гривень потрібно для армії. До речі, я вам скажу, що ці 10 мільярдів гривень були заплановані ще коли ми голосували за державний бюджет. Тобто було заплановано, що модернізація, ремонт військової техніки відбуватиметься за рахунок спеціального фонду, який буде наповнений коштами Януковича. Тобто конфісковані гроші за рахунок. Да. І 40 мільярдів може піти на соціалку. В даному випадку я, наприклад, відстоюю ту позицію, що ці кошти треба пустити на зарплати вчителям, бо в нас просто ганебна ситуація в країні. На зарплати військовим вже на рівні, на такому хорошому рівні. А зарплати вчителям, які знову-таки тримають той же самий фронт для наших дітей, розумієте? Зарплати вчителям просто ганебно низькі, просто ганебно низькі. І ще зауважу, про що йдеться. 50 мільярдів гривень, щоб ви розуміли, це 10-та частина українського бюджету. 10-та частина. Тобто, ви уявляєте, тобто, яка є зараз можливість на 10-ту частину збільшити цей бюджет? Тобто, це зовсім, практично. Да, це зовсім немалі кошти. Це дає можливість, знов-таки, покращити ситуацію в країні. Саме тому проти цього закону дуже активно виступають ті, для яких чим гірше, тим краще. Які, знаєте, платформа для взльоту їхньої політичної кар'єри. Але з іншого боку, цей документ ніби відкриває шлюз для такого незаконного повернення. От чому навколо документу стільки багато резонансних заяв і от по-різному трактування підходять? Навіть експерти неоднозначно оцінюють положення документу. Насправді всі негативні трактування замовні. Всі, абсолютно всі. Тому що подібне законодавство працює у більшості цивілізованих країн, у більшості, зауважу. Воно працює в Великобританії, воно працює в США, воно працює, розумієте, в 40 країнах світу працює подібне законодавство, коли кошти здобуті нелегальним шляхом, ще до вироку суду по кримінальній справі йдуть в державний бюджет. От саме якраз і цей пункт, що до вироку суду, тобто людина ще не засуджена, тобто вирок їй не винесено, а ми вже кошти конфіскуємо. Але винесений вирок по те, що кошти здобуті нелегальним шляхом. Коштам вирок винесено, розумієте? В чому різниця? Тут не порушення презумпції невиновності. Тут не йдеться про людину, тут йдеться про те, що суд встановлює, що кошти здобуті нелегально. До речі, я вам зауважу, наш закон ще дуже ліберальний по відношенню до закону в європейських країнах. Наприклад, в Італії, якщо у якогось мафіозі до вироку суду конфісковують кошти, але вирок суду виправдовувальний, ну, наприклад, немає достатньо фактів, щоб його засудити, йому вже кошти не повертаються. В нас, якщо є виправдовувальний вирок по суду, кошти повертаються державному бюджету. Навіть за цим документом, за положенням цього документа, який може бути ухвалений. Так, за положенням цього закону кошти повертаються, якщо є виправдовувальний вирок суду. Але ж, розумієте інтерес держави, ці кошти, навіть коли цей вирок суду буде, да? Ці кошти весь цей час будуть працювати в інтересах держави України. Навіть в цьому є великий позитив, розумієте? А те, що вони зараз заморожені, знов-таки, що гривня знецінюється, наскільки вже знецінилась гривня, да, на цих рахунках за ці 2 роки? Тому це дуже важливо, щоб ці кошти працювали. Ну, з одного боку, Янукович, зрозуміло, тут заперечень жодних, але як цей закон може спрацювати у випадку щодо інших людей? Ніяк не спрацювати, тому що тобто цей закон... Тобто він що, одноразово застосування саме до Януковича? Поле закону надзвичайно обмежене, і фактично обмежене настільки, що воно спрацює відносно тих справ, яких зараз заарештовані кошти. Чому обмежене? Тому що він стосується тільки тих кримінальних справ, де є корупційні статті. Да? Тобто ми вже звузили поле. Далі, воно стосується тільки тих кримінальних справ, коштів арештованих тих кримінальних справ, де підозрюваний понад півроку перебуває в розшуку. Скільки в нас таких?
Тобто, фактично, це ті самі особи режиму Януковича, да, і по яких зараз ведуться розслідування, яких арештовані ці кошти. Далі, навіть ми готові піти на той крок, щоб обмежити дію закону одним роком, наприклад. Тобто один рік буде працювати цей закон. Але ви розумієте, чому проти нього так виступають? Тут справа не тільки в тих, що є багато охочих до цих коштів, да? Тому що арешти в нашій продажній судовій системі знімаються легко. І, до речі, вже були випадки, коли знімалися арешти з коштів, а потім прокуратура швидким темпом знову їх переарештовувала. Це все було. А це все знімається, робиться не для того. Не а іноді просто кошти виводилися. І такі випадки є, коли знімалися арешти з деяких коштів, а кошти потім виводилися. Ні, я вам скажу, що цікаво, що тримаємо на пульс. Тобто ці 2 мільярди ще жодної копійки не знято. Хоча всі саме ці 2 роки, всі ці 2 роки робилися величезні спроби розблокувати ці кошти. І ну, це просто маса прикладів, ну, зокрема і по справах Іванющенка і тому подібне. Не тільки ті, да, які хочуть отримати комісійні цих коштів. Ну, уявляєте, 2 мільярди доларів, які хороші комісійні можна отримати? Тобто дуже багато супротивників цього закону, але найбільше бояться прецедента. Тобто, коли зараз дуже багато критики, да? Але коли народ України, який зараз слухає всю цю критику і вірить, хоча вона дуже часто не має під собою нічого, побачить, що все-таки це спрацювало, що пішли зарплати вчителям, повірте, це дізнається кожен, бо в кожного є діти чи онуки. Да? Коли побачить, що це спрацювало, це дасть можливість вже приймати нові закони на основі цього. Я насправді вважаю, що ми повинні наближатися до прикладу Італії, тому що їхня ефективність боротьби з мафією через кошти, вона себе показала. Ви розумієте, Італія кожного року конфісковує в державний бюджет 4 мільярди євро коштів мафії. І ви знаєте, що така ситуація, ну, у світі не всім це подобається. Знаєте чому? Тому що італійська мафія кошти заробляє по всьому світу. Торгівля, наркотрафік, да, з алкоголь, тому подібне. Ну, що там таке кошти мафії? Там вже павутина, певно, є. Да, в цьому світі. Потім ці кошти потрапляють в Італію. Італія їх конфісковує собі в державний бюджет. Тобто вони заробляють, наприклад, кошти в США, Італія конфісковує свій національний бюджет. Тому я вам скажу, це ще один великий, невеликий нюанс, чому організована така критика цього закону. Тому що Україна навпротязі, скажімо, своєї незалежності вбудовувала чітку мафіозну систему. Дуже багато наших мафіозів живе за кордоном. Да? І якщо ці кошти від них, да, ми будемо все-таки їх ловити і повертати в державний бюджет, не всім це подобається. Але ми маємо один документ, який також ухвалювався як закон про спецконфіскацію в рамках пакету, безвізового пакету. Це щось інше? Воно, в принципі, йде паралельно? Чи воно доповнює певні моменти, яких не вистачало в тому документі? Ви знаєте, це не має ніякого відношення до цього закону. Взагалі спецконфіскація регулює конфіскацію коштів третіх осіб. Ну, тобто злочин зробила якась особа, але кошти, які вона здобула, наприклад, в якомусь корупційному злочині, вона переписала, наприклад, на свою дружину. Дружина не йде по кримінальній справі, так? Вона є третьою особою, і спецконфіскація дає можливість конфісковувати, якщо є вирок, да, щодо окремої особи, кошти в третіх осіб. Тому це не має до цього взагалі відношення. Але я вам скажу один нюанс. Ми отримали дуже цікаво, скажімо, лобі оцих колишніх, лобі тих, які отримують комісіонних. Цей закон про спецконфіскацію провели цікаву річ, що тепер держава України не може конфіскувати в державний бюджет безхозні кошти. Наприклад, в якійсь кримінальній справі арештовані якісь кошти, але господар їхній не об'явився, справа, наприклад, закривається, кошти раніше йшли в державний бюджет. Тепер вони вже не йдуть. Фактично виникла така ситуація, що коли на цих коштах після закриття справи з'являється власник, він їх забирає. До речі, зауважте, саме стосується хабарів. Раніше хабарі по кримінальних справах йшли в державний бюджет, як конфіскація. Тепер вже не йдуть. Тому от таке от нас цікаве лобі в Україні, прийняти щось корисне для країни, зокрема повернути державний бюджет цих 50 мільярдів гривень, не може вже півроку, нюанс. А передбачити такий нюанс, щоб заощаджувати кошти, вони вже змогли. Але дивіться, от постійно, агітуючи за ухвалення такого документу, пояснюючи його важливість, ми, ну, принаймні, ви згадуєте лише про гроші Януковича, про 2 мільярди. А насправді, як документ цей може працювати в інших випадках? І про які суми може йти фактично мова? Фактично, якраз цей документ і зроблений таким чином, що ми зараз обмежені цими коштами. Але я вважаю, сума цих коштів якраз і є такою, за що треба боротися за їхнє повернення в державний бюджет. Розумієте, можна займатися якоюсь теорією. А це є практика, і практика дуже потрібна для України. От є 50 мільярдів гривень арештованих, да? Давайте їх направимо в державний бюджет. Це ця справа, за яку, ну, варто насправді багато що покласти. Це дуже важлива справа. І, до речі, мені дуже подобається в лапках критика моїх колег, що не потрібно кошти направляти в державний бюджет. Ви ж знаєте, у нас є випадки, з державного бюджету крадуть.
І що ми будемо направляти в державний бюджет кошти, їх там вкрадуть? Розумієте? Вони не цільового призначення будуть ці кошти. Вони будуть, вони, наприклад, загальний фонд, і тоді розподілятися за програмами. Вони йдуть в загальний фонд бюджету. Але я вам зауважу, хто так говорить, насправді, ну, насправді в мене немає навіть якоїсь можливості коментувати цей здоровий глузд цих людей. Тому що що може бути святіше за кожного депутата, ніж наповнювати державний бюджет? Ви розумієте, що ті, які крадуть з державного бюджету, і ті, які не допускають його поповнення, вони однакові. Вони однакові вороги України. Тобто Янукович, який вкрав 50 мільярдів, да, гривень, і те зараз лобі в Верховній Раді, яке не дає ці 50 мільйонів гривень, мільярдів гривень повернути державний бюджет, вони однакові. Вони вороги України. От, можливо, я зараз провокаційне питання дещо вам поставлю. Яким чином пов'язані гроші ці 2 мільярди, от взагалі чомусь проводять паралель зі справою Курченка? Наскільки це взагалі взаємопов'язані речі, чи це абсолютно різні речі? Взагалі не може багато ніякого відношення. І чому з'являються такі паралелі від деяких депутатів ми чуємо і від деяких експертів? Тому що вони працюють на колишніх, виключно. Розумієте, можна прив'язати до будь-чого буквально, тому що це не витримує жодної критики. Я вам скажу, в цій знов тому законопроєкті взагалі мова не йде про активи, мова не йде про нерухомість, мова не йде про будь-яке паливо. Тут мова йде тільки про кошти на рахунках, також цінні метали і цінні папери. Тобто те, що ми маємо не віртуально, а реально на рахунках, правильно? Навіть, ви розумієте, спеціально, щоб не було цих звинувачень будь-яких, бо їх придумують дуже багато, розумієте, легко людям розповідати казки і не нести на це ніяку відповідальність. Бо розумієте, коли, наприклад, я приїжджаю на фронт, на першу лінію, наприклад, на фасад, на своєму старому автомобілі, якому мене вбивали ще під час Майдану, і живу там, наприклад, тиждень, після мене приїжджає, наприклад, такий собі чумак, який проти цього закону, приїжджає на броньованій машині, на одну хвилинку, на всяк випадок, щоб не ризикувати, розумієте? І починає розповідати тим людям, у яких я жила, що я вкрала паливо Курченка. Ну, розумієте, ну це не налазить, ну взагалі на голову не налазить. Насправді у нас дуже багато махінацій, дуже багато такого обливання брудом, яке під собою не має нічого, зате воно дуже, скажімо так, організовується, тому що якщо ти наступаєш на їхні кошти, вони починають тебе мочити. На всіх каналах, через багатьох політиках вони платять, щоб тебе знищувати. Розумієте, от я, наприклад, я на ефірі, да? Я розповідаю, що нам треба там фінансування на озброєння, там фінансування на модернізацію. І мені один громадський активіст мені каже: Таню, красти треба менше. Ви розумієте, я, яка відмовилась навіть від державної квартири, яка від цій Верховній Раді в жодного відрядження не поїхала. Розумієте, і він мені це сміє говорити? Насправді дуже брудно в цій країні, особливо коли ти б'єшся за те, щоб в державу повернути кошти, тебе знищують, просто знищують. Це друга спроба ухвалити такий закон? Це дуже-дуже багато спроб. Вже так. Дуже багато спроб, насправді. Я з цією ініціативою працюю вже більше ніж півроку. Фактично, це сталося, ну, моя ініціатива виникла тоді, коли я дізналася про ці арештовані кошти. Ви ж зауважте, що... Ну, знаючи дійсно, про них ніхто не як знав, попередньо ви проводили свої розслідування, от в рамках... Це ваша реальна робота проведена? Ви знаєте про ці гроші? І хто ще про них знає? І чому про них мовчать інші? Саме тому, що, розумієте, коли тихо нишком, їх можна зняти арешт з них. Слава Богу, ця інформація стала, скажімо, відома. Да? Слава Богу, що ми вже рознесли цю інформацію по всій країні вже більше, ну, фактично вже рік. Робота над цим законопроєктом почалася літом минулого року, коли стало мені відомо про ці арештовані кошти. Завдяки, знов-таки, відомо такому персонажу, як Олена Тищенко, яка нещасний один місяць пропрацювала в департаменті повернення активів, поки її не з'їли. Її знищили якраз саме те, що вона виявила ці кошти. Вона виявила ці кошти і почала вести роботу про те, щоб їх повернути в державний бюджет. Ви розумієте, коли йдеться про 2 мільярди доларів, проти тебе включаються такі сили, що це просто непорівняно. На якому рівні, от крім того, що ви інформуєте про важливість і значення цього документу, на якому рівні ви проводите роботу, наприклад, з депутатським корпусом для того, щоб підтримали? Чи є варіант того, чи або реальність того, що цей документ пройде? Чи є підтримка у вас у правоохоронних органів, у прокуратури? Да. Що від них ви бачите і наскільки реально можна згуртувати сьогодні всі сили для того, щоб... Насправді підтримка на вищому рівні є, але я стикнулася з тим, що багато хто просто боїться про це заявляти вголос, щоб проти не включилася оця пропагандистська машина. Тому що у нас дуже просто, ну, таки знищують репутацію. Звичайно, я веду всі ці розмови, але дуже часто стикаюся з якимись, навіть я вам скажу, меркантильними інтересами депутатів. Коли вони кажуть, а що нам від цього буде? Я кажу, а ви що, кажу, прийшли не для того, щоб працювати на державний бюджет України?
І ви розумієте, це дуже неприємно. Це дуже неприємно. Але я вам скажу, що ми будемо робити. Насправді, я вам скажу, немає нічого важливішого зараз в цій державі, ніж підтримати цей законопроект. Бо це 10% державного бюджету. Ви знаєте ще хоч одну тему, яка може зараз дати можливість наповнити бюджет на 10%? Я не знаю. Я знаю цю. Тому я вважаю, що це є найважливіше. Тому, поки це не буде проголосовано, ціла група депутатів, яка прийшла там працювати в інтересах України, вона взагалі не буде ні за що голосувати. Немає нічого важливого. Тобто це буде як протест? Це не буде протест, це буде вимога прийняття цього закону. Тому що нічого важливішого немає. Ми там голосуємо за якусь велику рогату худобу, ще за чогось, розумієте? Все це називається дуже важливими для держави законопроектами. Насправді нічого немає важливішого цього. Далі, наступне. Голосування... Група депутатів, скільки це депутатів в кількісному складі? Це фракція Народного фронту, чи це лише дійсно група депутатів, які... Ви розумієте, це вся фракція Народного фронту, але в цій фракції Народного фронту є депутати, які, ну, взагалі не розуміють, наскільки це важливе питання до того, що життя готові віддати. Тобто ви розумієте? Не будете вдаватися до блокування трибуни, ви не будете виходити з сесійної зали, ви будете реєструватися і просто відбувати день, не голосуючи, навіть якщо це питання будуть важливі. Ні, ми будемо вимагати голосування за цей законопроект. Важливих питань багато, але нічого важливішого за це немає. Наступне. Завтра. Тобто цей законопроект буде голосуватися завтра. Завтра, ви знаєте, дуже багато депутатів на футбол хочуть полетіти. Взагалі, я вважаю, що це сором. Це сором, да? Вони вже собі квитки придбали, будуть у нас в країні війна, вони кудись за кордон на футбол літають. Да? Дуже важлива справа. Так от, якщо це не буде проголосовано, я особисто поїду в аеропорт Бориспіль і кожен фейс такого нардепа сфотографую і вивішу, розумієте? І буду прес-конференції проводити, що замість того, щоб в бюджет повертати 50 мільярдів вкрадених коштів, воно поїхало відпочивати. Людей організую в аеропорт Бориспіль, ми їх ще на літак не пустимо, розумієте? Ми будемо робити дуже багато чого. Нас, так, да, будуть звинувачувати, поливати брудом, але ми будемо це робити, тому що це справа, яка того гідна. А чи не станеться так, що закон, якщо не буде ухвалюватися або підтримуватись, він просто в цій сесії вже не зможе бути розглядатися? Що, які ваші дії тоді в такому разі? Послухайте, знов-таки я повторю, нема зараз нічого для Верховної Ради важливішого за цей законопроект. Нема нічого. Тому що, знову-таки, з цих коштів 10 мільярдів повинно піти на армію. Я вам казала, у нас, розумієте, у нас зараз зупинена ремонт і модернізація військової техніки. У нас вже мінус 3,8 мільярди. 3,8 мільярдів мінус. Ви розумієте, що в нас модернізація техніки, та, на кілька кроків поступається російській. Тобто в нас модернізовану техніку захоплюють в бою, як трофейну. У нас 2 роки війни, і ми нічого не робимо. Ні, у нас багато чого зроблено, але ви знаєте що? Що кожне, що зроблено... Коли світ воює 6-м поколінням, а ми ледь-ледь 4-тим. Там ми не про світ говоримо. Ви розумієте? У нас багато чого зроблено. Я вам можу розказати. В єдиному екземплярі. Дуже багато чого зроблено в єдиному екземплярі. Нові міномети, нові бронемашини, вони використовуються нові гармати. Експериментальні сьогодні? Чи вони реально... Вони чекають, поки буде запущена лінія. От вони стоять в єдиному екземплярі і чекають, поки буде запущена лінія. Так, да, ну я ж кажу, 3,8 мільярдів. Далі, це не тільки модернізація, а ремонт. Ви розумієте, що в нас техніка в основному стара, при тому дуже багато таких речей, коли техніку навіть свідомо псують. І ремонт, якби в нас не працювали ремонтні потужності, ми б вже давно залишилися б босими голими. У нас тільки через артилерійський Шепетівський завод, знаєте, скільки артилерійської техніки проходить? Та там на передовій також з трьох складають одну. Да, мені навіть розповідали, пригнали їм піони. Піони – це найбільш сучасна, потужна артилерійська техніка от зараз. Да? Пригнали їм піони, начебто зношення стволів. Їх питають, слухайте, а ви їх чистити пробували? Вони не були жодного разу чищені стволи. Артилерійський завод. А як же нам до 20-го року вийти на натівські стандарти, про які заявляється? Ви працюєте в профільному комітеті? Розумієте, дуже, дуже багато кроків, але це не поодинокі кроки, це система повинна бути. Да, вчора ми проголосували закон про оборонне замовлення, це дуже потрібно, дуже потрібен цей закон. Далі потрібно наповнити його коштами. От, етап номер 2 – наповнення цього закону коштами. Причому, я кажу, з цих 50 мільярдів потрібно лише 10, да? 40 піде на соціалку. Тому це надзвичайно потрібно. Знов таки багато кроків, я вам сказала, вже зроблено. Вже в єдиному екземплярі є цілий перелік хороших, надзвичайно якісних, потужних нових озброєнь. Залишилось знайти гроші і запустити їх у виробництво. Запустити. Проконтролювати, знов таки, витрати цих коштів. Це також потрібно. Я не сперечаюсь, потрібно. Але розумієте, потрібно, щоб працювали, не тільки критикували. От, наприклад, ну не знаю, у нас є прекрасна фракція «Самопоміч», яка от дуже завжди потужно все блокує в Верховній Раді. У нас в комітеті є представники цієї фракції. Ну, будь ласка, ну підіть, займіться тендерами Міноборони. Ні, вони тільки критикують. Вони критикують і розповідають, як треба контролювати використання коштів. Так контролюйте самі.
Наскільки переконливим будуть ваші аргументи, зокрема висловлені в нашій студії, будемо стежити за роботою парламенту і як насправді будуть голосувати? Я самопоміч мала, я могла сказати самооборону, самопоміч мала на увазі. Да. Дякую вам за те, що до нас завітали в студію. Тетяна Чорновол, яка представляє фракцію Народного фронту у Верховній Раді, народний депутат України, була гостею нашої студії. А нашим глядачам дякую за увагу і за довіру до парламентського телеканалу. Зустрінемось.